Заїзд в ліс. Тут софора, вона практично не сохне. Ну, щоб вона, не дай Бог, не захворіла, лісники вирішили її вирубити, знищити. Бачите? Пеньок на пеньку. Пеньок на пеньку. Куди не йдеш, пеньок на пеньку. Дивіться, прямо галявини вирубують. Покидьки домікановські. Домікановські покидьки. І ще ставлять емблеми, що вони покидьки. Дивіться, кошмар. Вирубали ліс. Залишили корчі. Може і заразу говорити. Дивіться. Уважаемые зрители, слушатели, вот это место было местом отдыха саратского лесничества. Здесь стоял столик, здесь был тень, люди приезжали, отдыхали, шашлыки готовили. Вот на что способно саратское лесничество. Видите, вот эти пни, деревья, все выпиленные, ага. Столы все уничтожены, мусор, грязь, вокруг сплошные пни. Поэтому никакого подхода к делу садить, охранять лес здесь не происходит. Здесь одна функция лесхоза. Уничтожать лес, резать и варварски уничтожать. Это вся функция саратского лесничества. Ну, наверное, набить карманы, просто уничтожить. Набить карманы, это основная цель. Вот посмотрите, на сколько количество пней и как они происходят. И именно в таких местах, где не должна она быть, вот эта рубка, где столы, люди отдыхают. Смотрите, месте отдыха, бачите? Ну, от стола остався один помпон якийсь. Он, а от дивіться, отут вони зробили пильний пункт. Це стягували, щоб далеко не ходити і не бігати, вирішили в одному місці. Вирізали сплошну, ні, вон якісь зелені п'ятнички є. В суцільну, в суцільну. Это, ну, що сказати, домікан же ж він в лісному господарстві дуб, він лісу боїться, алкаш нещасний. От і це для нього розчищають, бо по полю йому видно ходити лучше. Ну, взагалі, це не лісники, це покидьки, це звірі, тварі. Що можна сказати? Бачите, що вони роблять? Вирубують ліс сплошною. Звірі, твари. Це одеські лісники. От в даному місці ліс знищений. Ліс знищений. Одеса, Одеса, Одеса. Вон, я бачу по гілках, що рубали зелені, зелені рубали, зелені софори. Отака, отакий Україн. Оставляли не ліквід, брались об'ємні дерева, оставляли да. Ну, от дивіться, от, бачите, здорове дерево, це його діаметр 30. От його зрізали, а от менші, дивіться, отаке зморщене залишається. Ну, звісно, вон слідуюче таке тоненьке залишилося. От, а вирубую тільки краще, тільки найкраще, щоб... Коротше, тільки русскими словами можна підібрати характеристику цьому домікакану паскудіці. І дивіться, що воно робить. Та все, ну я нахуй, ну, блядь. Я це бачив тільки з того краю. З того краю те саме. Вон бач, вони заїжджають, куди вони заїжджають. Може, далі заїхали, ще одну таку поляну заїбачили. Ну, отут розвертались. Удобно, деревах носити не треба, хорошо. Далі не видно цих помітів. І там отако дорога йде, вдоль тої дороги отакими пачками. Так, да, заїхали, дві-три машини на Іваші. Отдихайте, люди, добре, на самсопілці. Треба сказати все. Отдихайте, люди, добре, на самсопілці. Після саратського лісхоза. Я не думаю, щоб создати условия отдыха для людей. Давай я скажу. В конце. Я звоню, туди вийди к столу. Подумай. А що я вийти? Машина, у пеньок где-то рядом.
І от